Телевізійна студія, все готово до передачі. За великим столом сидять семеро учасників передачі, включно з ведучими. Спалахують юпітери, наїздять-від'їздять телекамери, блимає табло «Готов». Ведучі, отже, за хвилину розпочинаємо. Всі приготувались, зосередились. Пам'ятайте, що я вам казав про камери. Не робіть різких рухів, Андрію. З місця не вставати в жодному разі, особливо по вертикалі, не рухатися. Операторська чи мікрофони всі підключені в учасників? Голос, динаміка. Так, підключені всі. Ведучий зиркає на годинника в студії, табло готовність згасає. Лунає рипучий звуковий сигнал. Ведучий робить до всіх гіпнотичного жеста. Ведучий. Добрий вечір, дорогі наші глядачі. Ведуча. Добрий вечір. Ведучий. Сьогодні, як і щотижня, ми знову в прямому ефірі і знову говоримо з вами про важливе, про актуальне, про наболіле. Ведуча. Та сьогодні наша передача особлива. Тому що ми говоритимемо про мультиплюндизм. Так, як це й було вчора анонсовано, темою нашої сьогоднішньої розмови стане це непросте й неоднозначне явище, оцінку якому кожен зі свого боку і мусять дати всі учасники нашої сьогоднішньої зустрічі. Ведучий. Але перш ніж розпочати, слід згадати про таке. Після вчорашнього анонсу деякі засоби масової інформації повідомили, посилаючись на буцімто компетентні джерела, що нібито сьогоднішня наша передача буде знята з ефіру. Ми бачимо, цього не сталося, що в свою чергу є ще одним свідченням дедалі більшої відкритості нашого суспільства та готовності його до змін. Але давайте перейдемо ближче до теми нашої сьогоднішньої розмови. Отже, мультиплюндизм. Услід за наркоманією, проституцією, інфляцією та інтерференцією виявилося, що й він притаманний нашому суспільству, хоча це тривалий час і замовчувався. Ведучий. Тому до сьогоднішньої розмови ми запросили різних людей, людей небайдужих, людей, що мають свою точку зору на мультиплюндизм, відмінну від інших думок. Я відрекомендую учасників нашої передачі. Це заслужений вчитель, заступник директора по виховній роботі середньої школи спецінтернату номер 329 БІС пані Катерина. Далі, представник Збройних сил, начальник виховного відділу Генерального штабу генерал-адмірал Момотко. Знаний політик, сенатор попереднього скликання, а зараз співголова партії розвідку пан Павло. Є в студії і представники молодшої нашої генерації. Оце ось Інга, молодший продавець торгівельного центру «Купи». І Стефан, цьогорічний випускник середньої школи, на сьогодні безробітний. Як бачите, до розмови залучені представники, якщо не всіх, то найрізноманітніших верств нашого населення. Отже, хто розпочне? Ведучий. Я гадаю, Олено, що за джентльменським законом слід надати право першого слова жінці. Тож, пані Катерино, яка ваша точка зору на мультиплюндизм? А також, як сприймають мультиплюндизм вчителі взагалі і вчителі вашої школи спецінтернату, зокрема? Прошу вас, вчителька. Я одразу мушу сказати, що я говоритиму те, що я думаю. І тому, можливо, комусь у студії або серед глядачів це може не сподобатися. Я хвилююся. Перш ніж прийти на цю передачу, я довго собі думала і вирішила. Скажу все, як є. У теперішні часи, от ми, наприклад, наше покоління, ми зростали в зовсім інший час. Було так тяжко, але ми дуже хотіли вчитися. І ось тепер, коли дивишся на сьогоднішню молодь, я нічого не хочу сказати, є серед молодих і старанні, і ретельні, і сумирні, але, от, наприклад, вихованки нашого спецінтернату, ведучий, пані Катерино, якщо можна ближче до теми, сьогодні ми говоримо про мульти... Вчителька, зараз я скажу і про це, але дайте мені закінчити. От учора на педраді в нашій школі вчительки, коли довідались, що я запрошена сьогодні на телебачення, просили мене передусім наголосити на малій, катастрофічно малій, просто жебрацькій платні наших педагогів. Ви розумієте, працівники освітянської ниви, вони сьогодні поставлені в такі умови, вони просто... Ведуча, я дозволю собі, пане Катерино, дещо загострити питання, що ми його вам хочемо поставити. Як ви гадаєте, от мультиплюндизм серед вихованців, серед вихованок вашої школи, якщо я не помиляюсь, школа у вас дівоча, от як ви гадаєте, мультиплюндизм у вашій школі має він, так би мовити, шанси?
Вчителька: ні, я думаю, ні. Хоча ви розумієте, наша школа – це заклад не типовий, своєрідний. Але ми, увесь підколектив, ми робимо все, щоб дівчатка, наші вихованки, почувалися у нас як удома. Щоб вони не відчували ніякої різниці між іншою, звичайною школою і нашою. А контингент у нас, як ви самі розумієте, дуже складний. Але щоб вони… ні, це неможливо. У нас же і персонал весь час з ними, і вночі, і чергові вихователі теж. Ну, там, може, хтось один, крадькома, під ковдрою. Але в загальній масі колектив у нас здоровий. І я гадаю, здатен дати відсіч будь-яким проявам. Та якщо і надалі триватиме таке принижене становище педагогів, якщо уряд найближчим часом не збільшить платню вчителям, як мінімум, ведучий, даруйте, пані Катерино, саме зараз, у нашій програмі час невеликого відеоматеріалу про мультиплюндизм, так би мовити, в повсякденному побуті нашого суспільства. Попереджаємо глядачів, що зйомка велась прихованою камерою, і взагалі такий матеріал іще недавно був би класифікований тільки як архівний під гривом «Строго секретно». Тож, увага не на екран. Пауза, прикривши рукою мікрофона з душним голосом до вчительки. Пані Катерино, варто було б все-таки дещо більше, по суті, розумієте? Все, у вас все. Більше часу на вас не відведено. Зараз будете ви, пане Павле, потім ви, пане генерале. Приготуйтесь, добре? Операторська, чуєте мене? Заведіть наступний матеріал на монітор, щоб ми з Оленою бачили, щоб орієнтуватись могли. Бо так на осліп не запам'ятаєш, що за чим. Ведуча. Тобто в цей час пройшов відеоматеріал. Я не розказав вам, про що він. І ніхто, і я не знаю, про що він. Він про мультиплюндизм. Ведуча. Так. Вибачте. Так. Ці кадри мимоволі наштовхують мислячого глядача на роздуми. І мені цікаво, що скаже з цього приводу професійний політолог, професор університету. Вам слово, пане Павле. Політолог. До всякого явища в житті суспільства слід підходити виважено. От і мультиплюндизм теж. Я, можливо, повторюся вслід за деякими газетами, але спробую все ж розтлумачити значення цього терміну, щоб далі було зрозуміліше все в нашій полеміці. Отже, мультиплюндизм – це складне слово. Перша його частина від латинського «мульти», що означає «багато», «безліч», а друга – від корення «плюндус». Ну, це, я гадаю, перекладу не потребує. Про мультиплюндизм за кордоном вже чимало написано. Ось нещодавно теж вийшов з друку, там у них збірник цілого колективу авторів, бере до рук якусь книгу, читає титул. «Мультиплюндизм from yesterday to the tomorrow». Отож, тобто перекладається ця назва так: мультиплюндизм не має майбутнього. Ну, тут ми, можливо, не всі такого погляду дотримуємося. Наш дослідний інститут вже отримав для своїх спецфондів одного примірника цієї книги. Зараз саме фахівці її вивчають. Можливо, ми навіть щось перекладемо і видамо тут у нас який-небудь скорочений варіант для обмеженого користування. Отож, як усі ми сьогодні прекрасно розуміємо, мультиплюндизм існує. Існує і в нашому суспільстві. Звичайно, на рівні обмеженому, локальному, але існує. Я навіть відкрию невеличку таємницю, як мені стало відомо. Нещодавно питання про мультиплюндизм навіть розглядалося на закритому засіданні спеціальної комісії Сенату. Отже, як бачимо, навіть на рівні, так би мовити, державному існує увага до цієї проблеми. Ну а що стосується мультиплюндизму, так би мовити, в побуті, ось стосовно переглянутого нами матеріалу, то моє особисте ставлення до цього таке. Можливо, це і має право на існування, коли при цьому не входити в суперечності з інтересами інших людей, не заторкувати їх, розумієте? Тобто тема ця дуже делікатна, і я наголошую, що це ця моя особиста думка. Бо коли таке явище переростає свої рамки, виходить за них, отут уже очевидно держава має право втрутитись і навіть зобов'язана це зробити. Те, що стосується мого погляду на ці речі, ви мене зрозуміли, я сподіваюся. Ведуча, добре. Пане Павле, перш ніж ви закінчите, і ми надамо слово представникові Збройних сил, до вас іще одне маленьке запитання, трохи навіть провокативне. А як би ви поставились, коли б дізнались, наприклад, про прихильність до мультиплюндизму когось із ваших рідних, членів сім'ї, дітей, наприклад, політолог? Ну, мені важко уявляється така ситуація. Мої діти вже дорослі, сформовані особистості, щоб вони раптом...
Хоча, якби таке сталося, я гадаю, ми просто зібралися б усією родиною, сіли б і обговорили таку проблему. Спокійно, без нервів. І, думаю, спільно прийшли б до якогось розв'язання. Так ось я думаю. Ви, сподіваюсь, мене розумієте. Генерал, а якби таке вияснилось, ви силу могли б употребити у вашій сім'ї? От мені просто інтересно. Політолог, я не прихильник розв'язання таких питань силовими, авторитарними методами. Але я повторюю, те, про що ми говоримо, усе воно дуже умовне, гіпотетичне. Якби це сталося, якщо припустити. Я ще раз повторюю, мої діти – дорослі люди, і я думаю, одним словом, ви мене розумієте. Генерал, так, мені ваша позиція зразу стала понятна, зрозуміла, як тільки ви почали говорити. І я з нею в корні не согласний, скажу я вам, політолог. Але ж я ведуча. Ось ми якраз і підійшли до політолога. Я весь час наголошував, що це тільки моя думка, ведуча. Ми якраз і підійшли до чергового аспекту обговорюваної проблеми. Політолог, я нікому свою думку не нав'язую, а просто ведуча. Проблеми мультиплюндизму в лавах наших Збройних сил. Чи можливо це, чи допустимо, а якщо так, то наскільки, якою мірою, на всі ці запитання нам зараз відповість начальник виховного відділу Генерального штабу генерал-адмірал Момотко. Отже, вам слово, пане генерал-адмірале. Генерал, армія, як ви всі повинні розуміти, це зовсім не гражданська, не цивільна установа. Вона живе за своїми законами, строгими законами, я сказав би. І тому в армії нема і не може бути місця тому, що не передбачено її статутом, наказами і розпорядженнями вищестоящого керівництва. От і цей ваш, як ви тут кажете, мультиплюндизм. Я не виключаю, може хтось із новобранців іще вспів нахватати з цього на гражданці. Але вже в армії хотів би я побачити, наприклад, після 5 годин строєвої підготовки або після маршового кидка в повній викладці, який може бути мультиплюндизм. Хоча, з іншого боку, якщо наш виховний відділ отримає необхідні вказівки і розпорядження, тобто якщо керівництво держави вважатиме, скажімо, за доцільне, але поки що, я наголошую, поки що, в нашій армії цього нема, бо воно нам не потрібне і суперечить самому духові наших доблесних Збройних сил. От ми тільки що подивилися оці кадри, оці, зняті прихованою камерою. А ви уявіть собі, якщо раптом таке на бойовому чергуванні, в танку чи в окопах, чи на підводному човні. Можете собі таке уявити? Ні, отож бо й воно. Ведучий, дякую, пане генерал-адмірале. Зараз в нашій передачі невелика рекламна пауза, потім ми продовжимо нашу розмову. Я ще мушу нагадати нашим глядачам, що вони можуть звертатись до учасників передачі по прямому багатоканальному телефону, номер якого ви зараз бачите на екрані на рухомій стрічці внизу. Отже, зараз хвилина реклами. Ведуча, пане генерал-адмірале, все ж таки слід було якось м'якше вам говорити. Вибачте, і потім ми ж домовлялись, що ви згадаєте про ставлення військових, офіцерів до мультиплюндизму, а не будете тільки на своєму погляді наголошувати. Генерал, добре, я скажу ще про це. Ведучий, боюсь, що ні. Час вашого виступу, на жаль, вичерпано. Хіба, може, в кінці передачі, в полеміці, там буде в нас декілька хвилин. Ведуча, закінчилась рекламна пауза, і ми повертаємось до нашої розмови. Хотілося б зараз почути думку нашої молоді. Яке її ставлення до мультиплюндизму? Інго, що ви скажете? Інга, ви так мене питаєте, що я можу сказати? Ніяковіє. Ведучий, наприклад, Інго, я вам допоможу. От серед ваших знайомих, друзів, подруг, серед однолітків, яке ставлення до мультиплюндизму? Інга, ми часом з дівчатами на роботі говоримо про це. Дівчата говорять. І ми, вони, тобто, знову ніяковіє. Ведучий, ви хочете сказати, що ваші співробітниці, дівчата, як ви зараз висловилися, схвально ставляться до мультиплюндизму? Інга, так, ні, а, я не знаю. Ніяковіє остаточно. Ведуча, отже, у вас вчителька втручається раптово і безапеляційно. Ану, дозвольте я скажу. От я зразу побачила, що вона, що ви будете так говорити. Мені здається, що ви занадто легковажно і несерйозно ставитесь до того, що дозволяють собі оці ваші дівчата. От я зараз хочу прочитати, тільки ви не перебивайте мене. Я тут, ідучи на передачу, взяла з собою цього листочка. Це в нашій школі працює закрита поетична студія «Еврідіка».
І в ній одна вихованка тут написала, не сама звичайно, з нею ведеться велика робота, вона цього року випускатися, звільнятися повинна. То ось вона тут написала, я хочу вам прочитати, послухайте мене. Розгортає аркуша, читає. В минуле канув бандитизм, а також дзен-буддизм, я вірю, відійде туди ж і цей мультиплюндизм. Тут, звичайно, ще не дуже вправно написала дівчина, але вона те, що думала, сказала. Генерал, правильно, хороші вірші. Вчителька, я, звичайно, вибачаюсь, що я втрутилась, але я хочу, щоб всі знали, що справжня наша молодь має ось такі свої погляди на мультиплюндизм, а не тільки такі, як отут нам щойно показали. Ведуча, ну ми ще не закінчили розмову з молоддю остаточно. Ось тут у нас ще сидить Стефан, він досі протягом передачі не брав слова. Стефане, що ви нам скажете про ваше ставлення до мультиплюндизму? Стефан, а що? Нехило. Ведуча, хто? Стефан, нехила ця штука в мультиплюндизм. У нас всі пацани так вважають в нашій компанії. Генерал, а я от хочу запитати молодого чоловіка, скільки вам років? Стефан, а яке кому діло? Ну, 17. Генерал, а таке діло, що ви скоро до війська призветеся, і вас там, і там ви всю цю муть забудете. Стефан, не піду я до вашого війська. Генерал, а на це у нас ще поки закони існують. Хоч взагалі так і видно, що ви цей мультиплюн ведучий. А все-таки, Стефане, якщо конкретніше, чим вас приваблює мультиплюндизм? Стефан, ну будь чітко це все. Кльово одним словом. Все по-новому, по-інакшому, ніж було до цих пір. Повинні ж це всі зрозуміти, по-інакшому. Політолог, дозвольте мені приєднатися. Ось ми можемо на прикладі Стефана якраз побачити, що молодь, принаймні певна її частина, симпатизує ідеям мультиплюндизму. Взагалі, молоді притаманне загострене сприйняття новизни, свіжих ідей. Це якраз ми можемо спостерігати і... Ведучий, що сталося? Що зі світлом у студії? Операторська. З'являється диктор у темному піджаку. Надалі просто диктор. Диктор, будь ласка, терміново звільніть мені студію. Ведучий, Георгію, що сталося? В чому справа? У нас вже передача. Хіба ви не бачите? Ми працюємо. Диктор, Олександре, не нервуйтеся. Звільніть мені студію, швидше, будь ласка. Негайно, будь ласка. Із-за його спини виступають 2-3 постаті з автоматами в руках. Ведуча, що? Військово-патріотичну передачу знімати будете? Диктор, Олено, зараз не час на жарти. Востаннє прошу звільнити студію. Ми тут із важливим державним завданням. Ведучий, але ж зйомка йде, я ж бачу, камери працюють. Диктор, це не ваш клопіт, так має бути. Звільніть мені робоче місце, швиденько. Генерал, опам'ятавшись, встає з-за столу. Ану, що таке? Автоматники спрямовують люфи своєї зброї в його бік. Ану, позір, струнко. Що таке? Доповідати по старшинству. Хто старший? Автоматник. Старших нема, пане генерале. Спецзавдання від надзвичайного комітету. Вчителька. Ой, лишенько. Генерал. Якого комітету? Коли? Я зараз зрозумів, що це п'єса про Білорус. Наскільки я про сьогоднішню. Генерал, якого комітету? Коли? Автоматник, сьогодні ввечері, пане генерале. Генерал, ти диви. А що ж я? А що ж мені? Та чого ж я нічого не знаю? Автоматник, ваш підпис теж є під зверненням надзвичайного комітету. Генерал, що, правда? А, ну тоді все ясно. Тоді все в порядку до всіх учасників передачі. Я думаю, нам, тобто вам, справді краще виконати розпорядження і звільнити студію. Ну, кому я говорю? Спершу ведучі, потім решта повільно встають. Відстібають мікрофони, що були прикріплені до одягу. Політолог, відстібаючи мікрофона. І все-таки в цю останню хвилину я хотів би заявити рішучий протест. Диктор, звук відключено, вас не чують. Політолог, ну тоді я на мигах. Робить виразного жеста. Генерал, давайте, ворушіться. Ведучий, стоп, а куди ж ми вийдемо? Нас замкнули у студії. Диктор, так має бути. У нас все передбачено. Залишайтесь поки тут. Може, потім ви навіть продовжите свої теревені. А поки що станьте отам під стіною, щоб не залазити в кадр. Вчителька, ой, що буде? Ой, що ж це буде? Вчителька, не турбуйтесь, пані Катерино, буде те саме, що й завжди. Вчителька, а я казала, я правильно казала. Не доведе він до добра цей ваш мульти, плюнди. Ой, що ж тепер буде? Диктор, тихо мені. Світло, звук у студію.
сідає за порожній стіл на місце ведучого. Операторська, починаємо. Увага! Увага, увага! Передаємо термінове звернення Надзвичайного комітету, створеного з волі народу сьогодні увечері. Дорогі співвітчизники, в нашому суспільстві, яке зазнає в цей переломний час докорінних змін, визначились і загострилися небезпечні тенденції. Особливе занепокоєння викликає ідея так званого мультиплюндизму, що глибоко вкорінилась у свідомості певної частини населення нашої багатостраждальної держави. Деструктивний і волюнтаристичний зміст цієї ідеї сьогодні вже ні в кого не викликає сумніву. Тому ми, члени Надзвичайного комітету, створеного з волі народу сьогодні ввечері, керуючись глибоким усвідомленням важливості історичного моменту, перебираємо на себе всі повноваження керівництва нашим суспільством, армією та державою. Від сьогодні і до скасування повноважень Надзвичайного комітету на всій території нашої держави встановлюється комендантська година. Її тривалість визначатиметься на розсуд місцевих адміністрацій, але не менше 3/4 тривалості світлового дня. У бойову готовність приводяться війська федерального набору, авіація, морський, річковий та озерний флот, частини прикордонного патрулювання і внутрішньої безпеки. До цивільного населення Надзвичайний комітет звертається з закликом зберігати спокій, сумлінно працювати на своїх робочих місцях, зміцнювати трудову дисципліну, бездоганно виконувати всі розпорядження та вказівки. Найближчими днями розпочнеться всеохопна перевірка населення на предмет мультиплюндизму з подальшою ізоляцією та примусовим викоріненням ознак мультиплюндизму в їх носіїв. Ну, майже пандемія. Звертаємось до всіх громадян, свідомих своєї відповідальності, і з проханням про всебічне сприяння в проведенні цього важливого заходу. Необхідно ще раз, можливо, востаннє, переламати в собі пережитки старої, родової, родинної свідомості задля остаточної перемоги сил добра та прогресу в нашому суспільстві. Бюро Надзвичайного комітету, створеного з волі народу. Сьогодні ввечері. Тобто, поки протягом цієї передачі, як ви бачите, в державі стався переворот, і до влади прийшли супротивники мультиплюндизму. До кінця п'єси в державі переможуть сторонники мультиплюндизму, і буде другий. Той самий диктор прочитає наступне звернення. Це я вам так спойлерю, але не скажу, чим закінчиться, ну, щоб ви все-таки, може, хтось книжку купив. І ця п'єса ставилася, ця п'єса в Німеччині теж ставилася, і також це давня п'єса, я її написав 95-го року, це скільки, 25 років тому. І я написав її, до речі, в Німеччині, коли був там на стипендії. І потім, пізніше, одна критикеса написала, вже теж досить давно, написала статтю, і вона там абсолютно розглядає, вона стверджує прямим текстом, що нібито мультиплюндизм – це гомосексуалізм. Я не вкладав цього, я автор, я не вкладав цього значення, чесно. Ось. Отож, це із цих перших трьох, які три. А дві наступні, про них я спеціально, так ще в нас є час, я розповім більше. Значить, що? Четверта? Що? Зараз 30 секунд. Ага, що є? Добре, я зроблю ковток, вибачте, горло, та я вже. А, Generation B. До речі, я якраз і належу, той Пілєвін, він роки на 2-3 молодший за мене. В 74-му році Пепсі почали випускати в Совєтському Союзі. І це був, перший це був в Росії, був новоросійський завод безалкогольних напітків. І того ж літа моя мама отримала путівку на море. Бо недалеко від Сочі є таке місто-курорт Лазарівське, ви, може, чули. І ми були там влітку, мені було 13, і Пепсі з'явилася в ось цих пляшечках 0,3, і, наприклад, півлітрашка ситра або лімонаду коштувала 16-17 копійок, а 0,3 Пепсі коштувало 25 копійок. І я їх зараз пам'ятаю, як я вицеганив у мами ці 25 копійок, пішов, купив собі цю першу пляшку, сів там не пісок, там галька, вона так мені давила ззаду, і я відкрив цю першу свою пляшку Пепсі,
дивлячись на море, зробив перший ковток. Я це пам'ятаю. Це так, до слова. І Пепсі мені досі не приплачує, хоча я п'ю її досі. Так готові. А тепер повернемось. Значить, я сам родом з Рівного. І це, як ви розумієте, це вже майже самий крайній захід, але не самий, бо за Рівненською є ще Волинська область, а вже тоді Польща. І на Волині, за Ковелем, уже на самому кордоні є такий знаменитий, ну як знаменитий, відомий прикордонний пункт, бо більшість їздить через Львів, або через Раву Руську, або через Мостисько, а той пункт на Волині називається Ягодин-Дорогуск. Тому що містечко на українському боці Ягодин, це остання станція, а на тому боці перша польська станція Дорогуск. І там також є і залізничний, і автомобільний, великий автомобільний переїзд. Я ним їздив, ну, мабуть, без перебільшення разів 100. Я дуже багато бував. Я в Польщі в Сумі, мабуть, прожив кілька років. Ну, наприклад, я мав стипендію Гауде Полонія, це півроку у Варшаві, і крім того бував. Але цей перехідник, я його дуже добре знаю, і я про нього давно хотів написати. І дія п'єси відбувається от саме на перехідному пункті. Мало того, уже за паспортним контролем. Тобто, тому п'єса називається «Нічия територія». Тому що ось паспортний контроль далі, хто не був, я вам розповім, що Україну і Польщу на Волині поділяє річка Західний Буг. Бо ще на Львівщині вона тече по українській території, а там вона стає границею, а далі вона на північ тече аж у Білорусь. І ось над цим Бугом там міст, і власне ось на цих 100 чи 200 метрах нейтральної землі відбувається дія п'єси. І я вам прочитаю кілька епізодів, причому п'єса настільки документальна, що я нічого не мусив вигадувати. Ось тут на самому початку, тобто вже пройшовши паспортний контроль, вже люди мають штемпель, що вони залишили Україну, і там є duty free. І відповідно, зараз вже менше, але жителі Волині, оці всі прикордонних районів, які там часто їздять, вони просять водія зупинитися і йдуть у duty free купити пару пляшок алкоголю, щоб продати їх на польському боці. Я сам був свідком цього багато разів і сам заходив в той duty free, правда, не купував нічого. І одного разу, коли я їхав, видно, водій був в поганому настрої. Він сказав, ну що, всі, закрив двері і поїхав. Хоча там лишилося ще дві жінки, і ці їхні коліжанки, а то вони їхали великою компанією, кричали водієві. А він їм там сказав, та пішли вони, і поїхав вже на польський бік. І я запитав у цих жінок, а що ж тепер з ними буде? А вони сказали, нічого страшного, нас на тому боці чекають перекупщики. Ми здамо свій товар, здамо їхній товар, візьмемо гроші, вернемося і їм віддамо гроші. Тобто це навіть не мусить бути проблемою. Тобто у мене п'єса починається з такого епізоду, і я його не придумав. Я сам пережив, я сам їхав в такому автобусі, де водій не дочекався людей. І ось ці люди у мене і грають тут на ролі у цьому у цій п'єсі, в цьому тексті. Це Марія, це, власне, є жінка-спиртовозка, років за 40, в якої дочка підліток. Хлопець Максим, років 25, який живе в Луцьку, це обласний центр, це 70 кілометрів, і який ганяє машини через кордон. Крім того, тут їде професор медицини, і є двоє прикордонників. Сержант на українському боці і сержант на польському. Їх обох звати на українському боці Андрій, а на польському Анджей. Причому не просто Анджей, а я йому дав прізвище Анджей Стасюк. А це такий відомий польський письменник мого покоління. І це така маленька підколка в його бік. І ось вони п'ятеро опиняються без автобуса. Вечір осіннього дня. Це десь так жовтень,
листопад, коли ще не дуже холодно. Прикордонний перехід Ягодин до Рогуст на українсько-польському кордоні. Автомобільний переїзд. Магазин Duty Free на українському боці. На узвищі після будок паспортного контролю, але ще до шлагбауму на міст. Звук двигуна автобуса, який віддаляється. За хвилину на ганок магазину виходить Максим, юнак років 25 з невеликою сумкою на плечі та яскравою коробкою модних парфумів у руках. Майже одразу слідом за Максимом виходить Марія, повна жінка років під 40 з двома літровими пляшками горілки в руках. Вона збігає з ганку і стривожено дивиться в долину праворуч, тобто куди поїхав автобус. Марія, а де? Де автобус? Він що, здурів той водій? Чого він поїхав? В розпачі шарпається вперед-назад. Максим теж ніби отямився, занервував. Максим, і справді, нічого собі, дивиться вдалечінь праворуч від себе. Он де він? Вже на тому боці мосту, показує вдалечінь рукою. З крамниці виходить Мусій Аврамович, професор медицини. Чоловік років під 60. Це я чоловік років? Мені в січні наступного року 60. З чималою сумкою на плечі. Спиняється на останній сходинці. Дістає окуляри з нагрудної кишені. Одягає їх. Роздивляється. Професор, до Максима, вибачте, дозвольте поцікавитись, ви ж також їхали цим автобусом до Польщі, адже так? Максим, ге-ге, дозвольте поцікавитись. Професор наполегливо продовжує. Як я бачу, ми не можемо продовжувати нашу подорож через відсутність самого автобуса. Адже так? Максим, глузливо, адже так. Марія, та чого ви оце розговорились? Доганяти треба? Ходімте. Марія рішучим кроком, а Марія місцева, вона живе десь от у селі, тут же поряд. І прикордонник, який служить тут, це теж її знайомий, там чуть ли не хрещеник. Марія рішучим кроком іде до шлагбаума перед мостом, підходить до будочки і, ставши навшпиньки, стукає в двері. З будочки, позіхаючи, визирає Андрій у формі сержанта прикордонних військ. Це русявий поліський юнак років 23-х. Марія, тю, Андрію, ти що, сьогодні чергуєш? Андрій, тьоть Марія, це ви, а чого ж ви не позвонили? Марія, Андрійку, автобус наш поїхав. Я тільки забігла ще пару пляшок прикупити. Отже, дурень, водій. Але ж він ще на тому боці стоятиме. Там же митний огляд, це години на дві, як найменше, а то й на три. Догнати можна, і це правда, на тому боці автобус стоятиме довго. Сержант, воно-то можна. Тільки в нас минулого тижня тут пішохідний перехід закрили. Я не маю права пустити. Дивиться на Максима і професора, що підійшли вслід за Марією. Ви що, теж спізнилися? Максим невдоволено. Ще чого? Це не ми спізнилися. Це водій нас не дочекався. Професор киває. Не можу не погодитись. Марія. Ну, Андрійку, ну чи ж ми не свої? Андрій. Тьотю Марія, я не знаю. Ліквідували ж пішохідний. Нам начальство наказ довело. Гнеться. Марія, Андрію, та я ж тебе ще маленького на руках гойдала. Максим, коротше, дістає з кишені гроші, вибирає більшу банкноту. Більшу. Тут у мене, коли ця п'єса писалася, тут більша банкнота 100 гривень. Тоді ще 500 навіть не було. Вже 200, може, і було, я не пригадую. Андрій бере банкноту, дивиться номінал. Максим, 100 гривень, брат, на дорозі не валяються. Сержант, ну добре, що з вами зробиш? Ховає банкноту до кишені. Ідіть, тільки я шлагбаум не відкриватиму. Так обійдіть. Наша трійця обережно обходить смугасту перешкоду і йде мостом через західний буг в напрямку польського берега. Темрява погустішала. Професор і Максим йдуть за Марією мовчки, а вона, впевнено крокуючи на ходу, ховає пляшки під вилоги свого широкого одягу. Назустріч їм з будки перед шлагбаумом на польському боці енергійно виходить Анджей, молодий, років 25, практично Максимів одноліток. Анджей, куди це ви йдете? Він має, прикордонники говорять українською, трішки з акцентом, ну так, це вже, отут є моє таке авторське домислення, але в принципі говорять, у них вже якісь мінімальні фрази є нахапані. Марія, пане, пропусти, то наш автобус онде стоїть, автобус стоїть метрів за 50 на прикордон, на митниці.
показує рукою вперед. Ми відстали. Максим, пропусти, пан. Ми з автобуса. Доганяємо. Анджей, вибачте, ви не можете пройти, тому що розбірливо майже по складах. Піший перехід ліквідовано. Професор, так от же наш автобус, отамо стоїть. І паспорти у нас в порядку. Марія, паспорти у нас чи ні, візи. Анджей, не можу вас пропустити. Марія, синку, ну я ж тут кожен тиждень проїжджаю, разів 4-5. Ти мене що, хіба не пам'ятаєш? Анджей, піший перехід закрито. І то є закон. У нас тут закони виконуються. Максим, а 100 гривень? Лізе до кишені погаванця, відкриває його, шукає банкноту. Анджей, забудь, пан. Максим, а 100 злотих? Це 700 гривень, якщо на теперішні гроші. Анджей, закон, пан, закон. Максим, ну добре, а 100 євро? Анджей, усміхаючись, ну хіба би 100 тисяч євро мені запропонували, щоб я міг одразу вийти на пенсію і ось тут у бузі рибу ловити? А за менше прошу пробачення. Максим, ну добре, а як нам потрапити туди, через кордон? Анджей, мусите мати транспортний засіб і переїхати кордон. Ногами, пішки не можна. Пішохідний перехід ліквідовано. Тільки на колесах. Такий закон. І треба жити за законом. Професор, товаришу, пане, як вас? Анджей, сержант Стасюк. Професор, пане сержанте Стасюк, я професор медицини. Їду на медичну наукову конференцію до Кракова. Конференція починається завтра вранці. Моя доповідь о 12 годині. Ось у мене і запрошення є, і всі документи. Лізе до сумки по документи. Анджей, пане професоре, я вас чудово розумію, але ви сказали їду. Якби ви їхали, я б вас перевірив і пропустив. Але ж ви не їдете, ви йдете, розумієте мене? Професор, ну, але ж ми їдемо. Он де наш автобус, пропустіть, сержанте. Анджей, я не можу порушувати закон. Максим, о! Професор і Марія озираються на нього. Професор, ви хотіли щось сказати? Максим, так, вертаємось. Марія, чого вертатись? У мене повні сумки товару там в автобусі лишились. Мене перекупниця в дорогузку чекає. Професор, а в мене зранку потяг з Любліна до Кракова. Конференція о 10-й починається. І в мене доповідь. Максим рішуче, досить. Послухайте мене. Вертаємось туди, на нашу сторону. Професор, навіщо? Нам же на той бік. Марія, бо якщо ти на наступний автобус підсісти хочеш, то він аж о 6-й ранку. Я розклад знаю, постійно тут переїжджаю. Оце ж треба таке. Максим, вертаємось, я дещо придумав. Той сержант на вашому боці, він тітко ваш знайомий? Марія, Андрій, куми моєї племінник. Вони з нашого села до Любомля недавно перебрались. А Любомль – це райцентр там поблизу. Я його з маленьких літ знаю. Максим, от і добре, ходімте, я там все вам поясню. Максим розвертається і йде на міст у бік України. Марія і професор, знизавши плечима, ідуть за ними. Максим на ходу виймає мобільника, набирає номер. Дочекавшись відповіді, говорить в телефон. Максим, алло, Антон, ну слухай, тут така справа. Я відстав від автобуса. Як відстав? Зайшов в Duty Free для Алінки духи фірмові купити. А той болван не дочекався і поїхав. Тут зі мною ще двоє людей відстало. Пробуємо догнати. А ти стоїш уже? Пауза. Ну то що, чекай, буду пробувати прорватись. Не бійсь, все буде чіки-піки. Максим вимикає телефон і, впіймавши на собі погляди супутників, пояснює. У мене дружбан стоїть в машині, отам, поряд зі шлагбаумом. Показує за спину на польський бік. Ми з ним автор ганяємо з Німеччини і Голландії до Луцька на продаж. Професор, та це ж він, ваш товариш, може переїхати кордон, підібрати нас і перевезти на той бік? Я вірно зрозумів? Максим, ні, невірно зрозуміли. Бо він не може кордон переїхати. Професор, даруйте, але чому? Максим, віза в нього давно прострочена. Тож він має сидіти в Польщі до перемоги. Тобто доки не захоче виїхати остаточно, надовго. Бо якщо він покаже свого паспорта на кордоні, йому поставлять не в'їзд на 5 років і в комп'ютер внесуть. Порушення візового режиму. Професор, а як же він? Максим, отак і живе. Йому з Берліна чи з Дюссельдорфа приганяють тачку в Познань. Звідти він жене сюди, під самий кордон. А тут я сідаю і переганяю вже в Україну. Він же собі йде на станцію в Дорогузку, сідає на потяг і вертається до Любліна. Там квартирку знімає. Тут, якщо ти нічого не скоїв, документів не перевіряють. Марія, у мене і вдома ніхто документів не перевіряє.
професор, у мене теж. Максим, у вас ні, а в мене перевіряють. Марія і професор перезираються. Професор, так, за молодість треба чимось платити. Максим, як треба, то заплатимо. Бабки є поки що. Професор, за молодість платять не грішми. Максим, га, а чим же? Професор, за молодість платять молодістю. Тим часом вони дійшли до прикордонної будки на українському боці, і вечір вже перейшов у справжню ніч. Зачувши наближення людей, назустріч визирає заспаний Андрій. Андрій, що, не пропустили поляки? Марія, завернули нас. Максим, сержант, я в тебе біля будки одну річ бачив. Андрій, що? Не дам, не чіпай. Максим, я поверну. За пару годин їхатиму тут автом, в багажник покладу і привезу. Андрій, що ти хочеш? Максим, ось це. Максим заходить за будку і витягає звідти звичайну тачку для перевезення вантажів з одним колесом і двома ручками. Розвернувши тачку, ставить її просто перед будкою. Андрій по пояс вихилився з будки, та Максим одним рухом подає йому чергову банкноту в 100 гривень, і вмиротворений Андрій знов ховається. Це ти, ховайся. Так. Да. І ми маємо вже. Ага. Я ще дочитаю епізод, тут трішки. Максим перевіряє, чи твердо стоїть тачка, потім обертається до своїх попутників. Максим, сідайте, тітко. Марія, я? Чого сідати? Максим, сідайте і пляшки ставте. А ви, професоре, вашу сумку ставте теж. Професор, навіщо? Даруйте. Максим, побачите, навіщо? Максим, щоб подати приклад, ставить свою сумку до тачки, потім майже силоміць знімає з плеча професора його сумку і також ставить в тачку. Марія з професором, нічого не розуміючи, клякнуть нерухомо. Максим наказовим тоном: «Тітко, сідайте!» Марія, кілька секунд повагавшись, таки залазить до тачки і присідає там, притиснувши до грудей дві пляшки горілки. Максим до професора: «Ну, взяли!» Максим береться за одну ручку тачки, професор, отямившись, хапається за другу. Максим: «От і маємо транспортний засіб!» Двоє чоловіків тягнуть через міст на кордоні тачку, в якій балансує Марія з двома пляшками алкоголю на переваги. Ось, ну, це теж, щоб вам не спойлерити, я не скажу вам, чим закінчиться. Ну і на сам кінець тут є п'єса про Америку. І вона називається «Once Upon a Time in America». Назву я вкрав у Серджіо Леоне, бо ви знаєте, що в нього є такий фільм «Одного разу в Америці». Це така гангстерська сага, там, здається, Роберт Де Ніро, здається, грає. А в мене діють не гангстери, а українська діаспора. І дія відбувається на цвинтарі. Цвинтар — це український цвинтар в Америці, він називається «Lovely Place» — «Чарівна місцинка». І там сюжет такий, що щойно помер багатий-прибагатий українець. Типа такий от а-ля, ну всі знаєте ім'я Петра Яцика, знаєте, є такий фонд Яцика. Ну це такий як Яцик, тільки його звати Матвій Немирич. Хоча коли він приїхав в Америку, то цей immigration officer неправильно написав, і він написав йому Matthew Manyrich. Manyrich. І оцей Матвій Немирич помер далеко за 90, але він не зовсім помер, там є про це в п'єсі. І на його похорон, на оголошення заповіту, діаспора каже, на проголошення тестаменту, злітаються різні там, хто має отримати спадщину. Там є редактор еміграційної газети, там є професор україністики, і чекають, там є священник, який заснував нову церкву, такий чорношкірий пастор Чанг. І всі чекають племінника, який летить зі Львова, з пересадками туди ж. І ось вони всі чекають, щоб прочитати заповіт і отримати, і вони отримують спадщину. Але там ще з ними відбувається багато всяких пригод. Зокрема, цей багатий діаспорник, він якраз і перейшов до церкви, яку очолює пастор Чанг, а це церква всього живого. Насправді вже немає часу зовсім, так? Зовсім. Ні, ну, ще, я не знаю. Виганяють, так? Ні. Так от, пастор Чанг – це церква всього живого. І коли його питають, а чому ви поклоняєтесь, він каже, всьому живому, всім створінням. Собакам, котам, мавпам, крокодилам, комахам і так далі. І в цього мільйонера був улюблений кіт Бівіс.
І тут на похороні присутня асистентка цього професора, пані Роксоляна, яка прийшла з цим котом, і він у неї втік. І вона всю першу дію, вона ходить між могилами і шукає кицю. А в другій дії вже приїхав цей племінник, якого теж звати Матвій Немирич зі Львова. І вони всі читають заповіт, і всі отримують. Хтось отримує мільйон, хтось там 300 тисяч, ну все це серйозні гроші. І навіть цей племінник Матвій отримує мільйон. І тут оголошує такий його управитель, якого звати Гільєрмо Шаповал. Він українець, але взагалі вже з Аргентини. Ось. І він оголошує заповіт. Секунду. Він оголошує заповіт і вже ніби прочитав усіх. Ось він читає Шаповал. На потреби церкви всього живого, якого засновник, достошановний пастор Чанг надавав мені духовних послуг в мої останні дні. Ну це від імені небіжчика. 1 мільйон доларів. Пастор, хвала всьому живому. Брати мої, це дійсно справедливо. Ця винагорода буде витрачена тільки на благі й добрі справи. Тож каплиця церкви нашої стоятиме на новому цвинтарі. Тут, перед вами всіма, присягаю я, Рушницький, а це професор Рушницький, україніст. Та все ж таки трохи дивно це. Теплий, це редактор газети. Що дивно? Рушницький. З того, що писала п'єса, можна було припустити, ніби мене річ має значно більші статки. Хоча там вже пару мільйонів роздано. Теплий. Може він заповів решту якійсь благодійній фундації? Рушницький. А може потайки перерахував бюджет України? Він любив робити таємні і несподівані сюрпризи. Шаповал. Панове, прошу тиші, я вже закінчую. Рушницький. Як? Тож начебто всі присутні вже повідомлені, кожен про свою частку спадку. Тут ще є мова діаспорна, яку я мов. Тобто, чи всі вже є повідомлені про свою частку, розумієте? Шаповал, не всі, пане професоре. Присутні здивовано перезираються. Стефа, пані Стефа, це яка представляє Союз Українок. Таку дубову феміністичну організацію, але акцент на слові дубову. Пані Стефа, але ж! Хіба комусь поза цим колом є щось заповіджено? Шаповал, я маю зачитати і це. Така є воля небіжчика. Після паузи. Моєму улюбленому котові Бівісові 800 мільйонів доларів в акціях та цінних паперах і маєток у штаті Вермонт. Це маєток, якому Солженіцин жив. Коротке заціпеніння. Рушницький, який дивак. Матвій, це цей пацан, що з Львова приїхав. Обана! Коту! 800 лимонів! Оцьому ось коту! Пастор, підводячись, вітаю брата нашого кота! Теплий, стривайте! Але в таких випадках у тварини має бути опікун. Шаповал цей управитель. Опікуном призначив мене, як управителя маєтку. Рушницький, я знав, пане Шаповале, ви себе не обділите. Пастор, церква всього живого благословляє такий розподіл. Брат наш кіт цілком заслуговує на те, щоб жити в достатку, як і решта братів наших. Роксоляна, підводячись. Пасторе, я маю питання. А чи ваша церква дозволяє шлюби людей з тваринами? Пастор, о, шановна пані, один вірний нашої церкви тримає віслючу ферму на півдні в Тексасі. Там він інколи, досить часто, вінчає мексиканських емігрантів-нелегалів зі своїми віслюками, тобто переважно ж віслючихами. І це потім набагато полегшує тим емігрантам набуття американського громадянства. Теплий. Америка – край див і дивовиж. Пастор. Америка – країна свободи вірувань. Стефа. Америка – край рівних можливостей для чоловіків і жінок. Пастор. Не тільки. Це край рівних можливостей для всього живого. Шаповал. Стривайте. Опікуном кота призначено мене. Роксоляна, не звертаючи уваги. Тож, пасторе, я прошу вас повінчати мене з котом Бівісом. Пастор, позірно вагаючись. Ну що ж, якщо ви маєте таке бажання, це в нас досить швидкий ритуал. Шаповал. Чекайте.
Але про це мають просити обидві сторони. Роксоляна, Бівіс теж просить. Правда ж, котику? Смикає кота за хвіст. Кіт не вчить. Пастор, урочисто. Отож, брати і сестро, Шаповал, я протестую. Роксоляна, я перепрошую, це є вільна країна. З котом на руках стає перед пастором. Решта присутніх теж підводяться і дещо приголомшено обступають їх півколом. Матвій, цей зі Львова племінник, пацанам Лівандовським розкажу, не повірять. Теплий, пане професоре, фотоапарат маєте? А теплий редактор, Рушницький, то є в мене в мобільному телефоні, тільки я не вмію тим користуватись. Теплий, байдуже, дайте. Рушницький віддає йому телефон і теплий починає примірятись, щоб робити знімки. Пастор, отож, владою, отож, брате і сестро, владою, даною мені всім живим. Чекайте, пані, але цей ритуал в нашій церкві не є безкоштовний. Роксоляна, будь-яка сума, в розумних межах, звісно. Пастор, 100 мільйонів. Роксоляна, 50. Пастор, а 100? Роксоляна, я зараз викличу собі таксі, обвінчаюся деінде. Візьму цивільний шлюб в першому ж сіті-голі по дорозі. Хоч би в тому самому Спрінгфілді за 4 милі. І значно дешевше, 1200. Пастор, згода, згода. Отож, владою, даною мені всім живим, зараз я поєдную два живі створіння, котрі відчули непереборне прагнення бути разом у житті. Підійдіть до мене ближче, прошу вас. Роксоляна з котом наближається до пастора. Шаповал, кидаючись до Роксоляни, припиніть, цей шлюб не буде визнано дійсним. Пастор, і ще чого? Я регулярно продовжую ліцензію, тож з погляду закону у мене все полагоджено. Шаповал заламує руки від люті. Темний, теплий, клацає це все на телефон. Рушницький, ну, в нас в українській громаді такого ще не було. Укладалися шлюби з різними. Та все ж людьми. Роксоляна, пане професоре, українська жінка нині вже давно переросла ті вузькі рамки віджилих традицій. Продовжуйте, отче. Стефа, які це правдиві слова? Пані Стефа аплодує. Пастор, отож продовжимо. Чи згодна ти, сестро наша, Роксоляна, Роксоляна? Пастор, сестро наша Роксоляна, поєднати життя своє з братом нашим, Роксоляна, Бівісом. Пастор, з братом нашим Бівісом. Роксоляна, так, так, згодна, згодна. Пастор, досить, я зрозумів це з першого разу і навіть раніше. Теплий, пане професоре, для нашої газети це просто знахідка, сенсація в українській громаді. Пастор, тепер ти, брате наш, Роксоляна роздратована, Бівіс. Пастор, брате наш Бівісе, чи згоден ти поєднати життя своєї з сестрою нашою Роксоланою? Роксолана смикає кота за хвіст, кіт гучно нявчить. Роксоляна, він згоден, як бачите. Пастор, тож відтепер у щасті, в біді, у хворобі і здоров'ї ви маєте бути разом. Якщо хтось із присутніх знає причину, з якої цей шлюб не може бути укладений, нехай скаже про це зараз або ж мовчить до віку. Шаповал, я скажу, не може бути шлюб укладений, бо цей кіт є кастрований. Роксоляна, ха, яка новина, то я прямо так і мріяла від нього з десяток кошенят привезти. Пастор, це важливий факт, проте він не може стати на перешкоді укладенню шлюбу між братом нашим і сестрою. Вони й далі прагнуть одне одного. Ось така п'єса. Дякую. Ну, ось такі. Я вам прочитав шматочки із трьох, а тут є ще дві, з яких я не читав. І повірте, вони теж достатньо цікаві, прикольні. Тому ви можете зараз по грабіжницькій ціні купити в Гончарука цю книжку, а в мене купити мій роман, якого немає на цьому, на толоці. Хто хоче мій роман, підходьте, сторгуємось окремо, і я його теж вам підпишу. Я дякую вам за увагу. Якщо маєте якісь питання, давайте я швиденько можу відповісти. А якщо без питань, то просто підписуємо книжку. Я дуже хочу курити і їсти, бо я встав сьогодні о 4:30 в Ірпіні, бо я живу не в Києві, в Ірпіні. Я приїхав, я біг на першу маршрутку, бо потяг з Києва 7:08. Я біг на першу маршрутку о 6:00. О 6:30 я був на Академмістечку, о 6:49 я був на вокзалі, о 7:08 я виїхав в Інтерсіті. Ось, і тому я хочу їсти, спати, курити і взагалі. Давайте, купуйте книжку, дякую вам всім за увагу, мені приємно, гарна, приємна, симпатична аудиторія, хтось навіть сміявся. Мені, так, мені...
ну дякую, мені приємно, сподіваюсь, вам теж було приємно. Мультиплюндизм. А я от саме, я собі ставив завдання написати твір про щось таке, про що я сам не знаю. І мені це вдалося. Мені здається, що зараз дуже багато людей коментують про те, що я нічого не знаю, всі ну, оце і є. Ну і там є далі. Там ще прочитайте цю п'єсу і в фіналі там вам буде ще одне пояснення. Але я не спойлерю. Я автор, мені цікаво, щоб ви купили. Тому я не буду вам розповідати, що вбивця бухгалтер. Чи там убивця голова директора видавництва. А тобі хотілося? Ще жодного автора не хотілося вбити. Кожного? Він сказав кожного. Да. Ну, давайте я вам ще згадаю, що я ще й поет, хоча моїх віршів немає і в мене. Я вам прочитаю один свій віршик, один з останніх. Він мінімалістичний. Знаєте, що таке мінімалізм? У ньому 12 слів, із них 6 однакових. Слухайте. Володимир Хреститель, Володимир Щербицький, Володимир Зеленський. Володимир Великий, Володимир Середній, Володимир Маленький.